Що ж, друзі, вітаємо. Продовжуються ігри в межах баблу у Слобожанському. Це другий ігровий день і друга гра. Сьогодні перші зустрічі. Зустрілися Selfmade з Києва та місцевий Прометей. Матч завершився з рахунком 111-77 на користь саме підопічних Олександра Пащенка. Прометеївці виграли 3/4 з 4 сьогодні, лише у третій Selfmade з рахунком 26-21 взяли верх, однак загалом увесь поєдинок і хід подій на майданчику контролював саме Прометей. І ось наступна битва у вищій лізі. Грають чергові команди: харківські Соколи та Ніко Баскет Соп. Отже, єдиним лідером чи без програшів впродовж сезону залишається саме Слобожанський Прометей. У них 13 перемог після 13 проведених матчів. Ніко Баскет має наразі після 12 зіграних ігор 9 перемог та 3 поразки. Що стосується харківських Соколів, вони демонструють 50% результат по 6 перемог та поразок в їхньому активі. Давайте познайомимося зі складами команд і розпочнемо з Ніко Баскет. Отже, номер 4 Іван Турчак, номер 5 капітан Богдан Лук'ян, номер 8 Денис Котляр, номер 9 Микита Горячий, номер 11 Рамін Лутвалієв, номер 12 Дмитро Шилковський, номер 14 Максим Штанько, номер 15 Євген Іванко, номер 25 Сергій Долованюк, номер 28 Олександр Гарбер, номер 41 Артем Пластун, номер 98 Владислав Орзол, головний тренер команди, заслужений тренер України Валентин Бареснєв. Йому допомагає майстер спорту України Олександр Цикалюк. Склад харківських Соколів. Отже, номер 7 Владислав Чевердій, номер 9 Євген Харченко, номер 10 Дмитро Сорочан, номер 15 Родіон Нестеренко, номер 19 Даніїл Єфімов, номер 21 капітан Рафаїл Хрисостоміді, номер 24 Даніїл Карпов, номер 42 Олександр Коров'яков, номер 44 Микита Змієвський, номер 45 Олег Сергієнко, номер 55 Серафім Новіков, головний тренер Олексій Золотоус. Сьогоднішню зустріч обслуговують старший арбітр Леонід Войнаровський, також арбітри Антон Соловйов і Анна Сорокіна. Рахунок не відкрита. Кидання відбувається для Ніко Баскет. Перехоплення. Намагається Орзул там відзахищатися. Сорочан віддає передачу на 45-го номера команди на Сергієнка. І у підсумку все завершується тим, що вкидає Ніко Баскет, розпочинає наступну спробу атакувати у бік кошика своїх опонентів. Орзул грає на Штанька, Богдан Лук'ян. Взаємодій із Гарбаром, і буде кидок від Лук'яна здалеку. Не влучає, боротьба. Сьогодні харківські Соколи грають у білосніжній формі. Ну, у традиційних своїх кольорах Ніко Баскет. Гарбер ставить блокшот Серафіму Новікову. Богдан Лук'ян 1-3. Пришвидшується Лук'ян. Проривається крізь Хрисостоміді. Закидає 2 очки. Робить ще фолт для суперника. Плюс 1 буде пробивати бонусний кидок Богдан Лук'ян. Хрисостоміді опиняється з фолом. Неможливо просто було зупинити Лук'яна. Без порушення правил він набрав неймовірну швидкість, однак Хрисостоміді все ж порушив правила, але м'яч опинився у кошику завдяки майстерності цього виконавця. Захищається Ніко Баскет. М'яч залишається саме у підопічних Валентина Береснєва. Богдан Лук'ян за рахунку 3-0 розпочинає наступну атаку своєї команди. Кросовером змахнув Серафіма Новикова Лук'ян. Скидає на тривочкову лінію. Шилковський далі на Владислава Орзула. Той пішов у прохід, трохи йому не пощастило. Сергієнко зафіксував м'яч у своїх руках. Хрисостоміді. Далі. Це Карпов. Фол. Буде пробивати 24-й номер команди. Пробиває Карпов. Влучає Даніїл.
І друга спроба для нього. Закидає. Оржул з м'ячем. Намагається звільнитися від опіки Карпова. Той не дає вільно пересуватися Оржулу. Відпускає вже тут, на іншій стороні. Лук'ян перебуває під тиском Новікова. Ну, ось тут лунає свисток. М'яч опинився в руках у Гарбара. Однак поруч із ним перебував 45-й номер Соколів Олег Сергієнко, який і отримує персональне зауваження у цій ситуації. Кидання Оржула, Лук'ян з м'ячем. Гербер розвертається обличчям до нього. Лук'ян грає на 98-го номера. Владислав Оржул пробиває здалеку, але на цей раз не вдається йому вразити кошик своїх суперників. Набирає швидкість. 10-й номер команди. І ось тут буде пробивати знову його команда. І Дмитро Сорочан стає на лінію. Штанько отримує вже другий фол. Замінює Березнів Штанько. І замість Штанька на майданчику з'являється 4-й номер команди Іван Турчак. А Сорочан пробиває штрафні. Не закидає, влучає у дужку Сорочан. Буде ще одна можливість у нього відзначитися. Закидає. Є один з двох, рахунок рівний. 3-3. Оржул. Віддає Лук'яну. Богдан задіє 12-го номера команди у куті Дмитра Шилковського. Ну і Шилковський реалізує цей шанс, збільшуючи перевагу своєї команди, доводячи її до дворазової. Сорочан на Карпова. Буде кидок від 24-го номера. Гарбер забирає підбирання, там за спиною перебував його візаві. Лук'ян не знижує швидкості, лише пришвидшується він у цій ситуації. Крисостомідів вистрибував, м'яч опиняється за межами майданчика, але на цей раз це відбувалося без порушення правил. Володіння зберігається за хлопцями Береснєва. Відкривається Оржул, отримує. Перебуває під тиском Карпова. Карпов вибиває м'яч з його рук. Карпов з м'ячем. Новіков. Грає на лінію. Продовжує Сорочан. М'яч знову у нього. Не вдається там віддати на Сергієнка. Але відбувається свисток. І фіксується порушення правил. Чевердін виходить на майданчик. Замість Сорочана він отримує фол у нападі. Рахунок не змінюється. Наразі 6-3 попереду баскетболіста Ніко Баскетсоп. Богдан Лук'ян. Тримає м'яч Лук'ян. Намагається звільнитися від опіки Серафіма. Гарячий на Гарбара, тут Чевердін заважає Гарбару, вибиває м'яч з його рук, той знову підіймає, але у підсумку все одно без фолу не вдається. Ось тут відзахищатися. Карпов з фолом. Відбувається вкидання. Лук'ян продовжує рух, зупиняється, буде середньої дистанції виконувати кидок. М'яч виходить за межі майданчика. Ну і ось з таким жестом Анна Сорокіна демонструє, що атака буде продовжена у бік представників харківської команди. Вкидати буде 9-й номер, це Микита Горячий. Лук'ян відкривається, отримує передачу. Знову грає на Шилковського. На цей раз в тій ж самої позиції, з якої Шилковському вдалося влучити минулого разу. Закинути не вдається. Шевердін на Хрисостоміді. Кидок від Хрисостоміді. Поки ні. Шевердін продовжує боротьбу. Зберігає
вдалося на перший погляд володіння для своєї команди, але під час того, як він віддавав передачу на свого партнера, той не зміг прийняти її. Лук'ян Дмитра Шелковського. Нічим знову капітан команди. Дає Турчаку. Досить щільний захист. Демонструють харків'яни. Гарбар знову. Богдан Лук'ян. І ось тут лунає свисток. Фіксується пробіжка. Хрисостомідія буде будувати атаку команди. Виводить. Перетинає центр майданчика. Сорочан намагається поставити за слін. Передача пішла на Шевердіна. Серафіновіком знову до 21-го номера. Хрисостомідія на 10-го номера Дмитра Сорочана. Той виконує дальній кидок. Не влучає. І дають фол Шевердіну. Втрата володіння для харківських соколів. Шелковський сів і Іванко на майданчику. 15-й номер команди, яка діє під керівництвом Валентина Береснєва. 5 командних зауважень вже у харківських соколів. Гарячий на лінії. Закидає. Ще одна спроба. Знову влучає. Карпов зупиняється. Важка ситуація для харківських соколів. Не вдається чітко зіграти. Можуть отримати ще один м'яч у власний кошик, але бачимо, що здалеку не закидає на цей раз Іван Турчак. Гравець Нікобас Кицоп, а це Серафім Новіков, який виконував спробу, але також напоровся на активну протидію. Не закинув, але є можливість все ж поборотися за те, аби реалізувати свої бали. Вчора зі штрафними наприкінці поєдинку для Новікова склалася дуже неприємна ситуація, коли він міг вигравати фактично матч проти харківського політехніка, але не влучив жодного. Зараз ситуація покраще у Новікова. Лук'ян проходить і Сорочана, але лунає свисток від судді. Вона підходить до суддівського столика. Виправляється час на табло. Ну і бачимо реакцію від Валентина Береснєва. Буде вкидання від Нікобаску. Іванко з м'ячем. Передає Лук'яну. Богдан. Немає зупинки, все добре. Пробіжка для Турчака. Буде заміна. Сідає Турчак. Замість нього з'являється на майданчику Максим Штанько. Ніко Баскет в обороні. Хрисостомідія разом зі своєю командою починає атакувати. Свисток, ще одне порушення. Іванко з фолом. Шевердін на Серафіма, той віддає Сорочану, кидок. М'яч приймає передня дужка, підхоплює Лук'ян. Богдан вже на протилежному боці майданчика перед триочковою лінією.
заграє ось тут Горячого. Микита повертає, рухається ліворуч Лук'ян, розвертається, Карпов біля нього, Чевердін не став супроводжувати гравця з м'ячем. Ось, на думку арбітрів, припускаються помилки Богдан Лук'ян і втрачає володіння під час власного ведення м'яча. На майданчику Рамін Лутвалієв, 11 номер команди. Грати буде індивідуально проти Рафаїла Хрисостоміді. М'ячем знову Сорочан. Чевердін ставить за слін. Проходить Сорочан, отримує передачу. Хидок від Чевердіна. Не влучив він. Хто підхопить першу? Це Микита Горячий. Намагається не зупинятися Горячий. Подвоєння на ньому. На гарбері також двоє гравців. Лутвалієв вільний. Не закидає, Штенько бореться за підкорання, але там Хрисостомідія виявився більш успішніший в цій справі. Ну а це прохід від 24-го номера харківської команди. Даніл Карпов закидає 2 очки. Скорочується відставання до мінімального. 7-8 наразі рахунок. Кидок від 9-го номера. Не закидає, знову не використовує свою можливість з того кута. Команда минулого разу його партнер також не влучив, однак Чевердін отримує друге персональне зауваження, а Лутвалієв буде пробивати штрафну. Харківських Соколів з'являється Даніло Єфімов на майданчику, центровий. За вишки більше 2 метрів цей хлопчина, 2007 року народження гравець. Ну і також бачимо, що 25-й номер вже Ніко Баска, це Сергій Долованюк, також виходить на ігровий майданчик. Кидок від Лутвалієва. Закидає. Ще заміна. Олег Сергієнко повертається, сідає Чевердін. Серафім Новіков виводить. Демонструє партнерам, яку комбінацію треба грати наразі. М'яч опиняється у Хрисостоміді. Він проривається під кільце, намагається знайти для себе можливість для китка, робить його, не влучає, але підбирання залишається за харків'янами. Чудова можливість у Карпова пробити здалеку, без захисту, але м'яч у кошик не потрапляє. Ще 9 секунд залишається на атаку харківських Соколів. Карпов пішов у прохід, але ось там фолять проти нього. Давайте ще раз подивимося за цим епізодом. Ось там Долованюк акцентовано фолив на Карпові. Корзун на майданчику. Карпов пробиває. Влучає Карпов. Ще одна спроба від нього. На цей раз не влучає, підбирає Долованюк, задіє Лутвалієва, сітка не було під час взаємодії цього контакту Лутвалієва Хрисостоміді. Продовжилася атака, яка завершується взяттям кошика суперників 9-м номером команди Ніко Баскет Микитою Горячим. Хрисостомідія розпочинає передачу через Новікова, відкривається Карпов, він на триочковій лінії. Орзу закриває цей кидок. Боротьба за підбирання, знову Долованюк перший відпрацьовує на щиті. Горячий пішов у прохід. Є 2 очки від Микити Горячого. Ну і тайм-аут. Тайм-аут для Олексія Золотоуса та його команди. Ну і звісно ж також представники Ніко Баскет повертаються до власної лави запасних. А ви маєте можливість насолодитися кращими моментами, які вже минули, впродовж цього поєдинку, впродовж першої чверті. Лише 2,5 хвилини залишається командам грати у першому відрізку матчу. Наразі 8-14 попереду баскетболісти Ніко Баскет СОП.
продовжується протистояння в атаці харківські «Соколи». Рафаїл Хрисостоміді проти Раміна Лутваліва. Ось тут допомагає Сергієнко звільнитися Хрисостоміді, отримує передачу і танком завершує цю атаку. Олег Сергієнко трошечки оживив хід подій на майданчику. Ну а тут лунає свисток. Ось тут дають фол в нападі Лутваліву. Карпов на цей раз м'ячем від самого початку. На атакувальній дії Сергієнко ставить за слін. Отримує Єфімов цю передачу. Шукає Хрисостоміді. Ставить за слін, допомагає. Передача пішла на Карпова. Там 10 секунд ще є на атаку. Карпов здалеку три очки. Ось таким чином діють харківські «Соколи» після паузи. 13-14. Знову скорочують відставання до одного очка. Владислав Орзул. Долованюк. Долованюк з м'ячем. Гарячий. Проривається гарячий під кошик. Віддає на 14-го номера. І три очки на цей раз здобуває Максим Штанько. Дуже цікавий поєдинок, цікаве протистояння від самого початку. Обидві команди демонструють багато яскравих моментів. Хрисостоміді на Карпова. Орзул біля нього. Єфімов готовий ось тут допомогти своєму товаришу по команді. Карпов пішов сам. Фолу не було. М'яч опиняється в руках у гравця Ніко Баскетсоп. Орзул на Долованюка. З середньої ні. Відбирання відбувається від Євгена Харченка. Саме Євген виводить м'яч. Рухається Карпов по лицьовій лінії. Відкривається. М'яч отримує Хрисостоміді. Зміщується ліворуч. Він вже біля фарби. Виконує кидок. Не влучає. Боролося за підбирання хлопці з Нікобахки. Але м'яч виходить від них за меч ігрової зони. Вкидати буде із лицевої лінії команда з Харкова. Гарбар повертається на майданчик замість Долованюка. Хрисостоміді сідає, і у складі харківських «Соколів» на майданчику з'являється Микита Змієвський. Кидання від Карпова. Сергієнко з м'ячем віддає Змієвському. То ще одну передачу на 24-го номера. Харченко кидок. Не влучає. Лутваліїв опиняється з м'ячем, розганяє атаку команди. Дуже намагається прискоритися, але Змієвський закриває шлях далі. Фол для Змієвського. Лутваліїв стає на лінію. Буде пробивати Лутваліїв. Закидає перший. І друга спроба також вдала. Сьогодні Лутваліїв вже виконував штрафні, поки безпомилково йде а під час виконання цих китків. Змієвський зміщується по лицьовій лінії, отримує передачу від Карпова, повертає. Орзул напроти Карпова. Карпов намагається протиснутись далі. Втрачають володіння харківські «Соколи». Залишається 6 секунд, 6,4. Якщо бути точним. Намагається зберегти побільше часу. Ніко Баскетсоп для себе. Лутваліїв піде до кінця. Пробіжка для Лутваліїва. Ось так. І знову ми бачимо, що не пішов час після того, як м'яч опинився в руках Лутваліїва. Ось зараз змінюють цю ситуацію. Трохи більше 3 секунд. 3,1. Тепер є у харківських «Соколів», аби спробувати виконати кидок у бік кошика своїх сьогоднішніх опонентів. Це буде робити, напевно, Карпов. Знову свисток. Багато ми побачили вчора, і сьогодні зупинок саме через якісь технічні моменти.
цього ж потрібна аудієнція штабу арбітрів. Вони поруч із суддівським столиком. Там і Валентин Берестів. Береснев просить, аби володіння віддали його команді. Але бачимо, що харківські соколи роблять кидання. Там лише секунда залишається. Виконує кидок гравець. І рахунок не змінюється. 13-19 після першої чверті. Попереду Ніко Баскетсо. Дуже цікаво. Розпочався цей поєдинок. 8 очок на рахунку Карпова з харківських соколів. 6 очок у Горячого. Він найрезультативніший наразі в Ніко Баскет. 11 підбирань у миколаївської команди. Така ж сама кількість і у їхніх суперників. При цьому харків'яни зробили 4 на чужому кошику. В два рази менше у Ніко Баскет. 7 втрат у миколаївців. І на одну менше припустилися гравці, які виступають під керівництвом Олексія Золотоуса. Поки 100% своїх штрафних кидків реалізував Ніко Баскетсоп. 7-7 у них. Двічі закинув Гарячий. 4 вдалих влучних постріла з лінії на рахунку Лутвалієва. І також Богдан Лук'ян пробивав. Був в нього 1 кидок. Ну, а харківських соколів схибив Сорочан один раз, і Карпов також не закинув. Що ж, команди на паркеті. Зараз виправлять час на табло, відрахують 10 хвилин, які мають бути відведені на другу чверть, і команди розпочнуть відрізок. Отже, вкидання. Харківські соколи розпочинають. М'ячем Рафаїл Хрисостоміді. Зміщується у бік м'яча гравці Ніко Баскет. Передача пішла на Сорочана. Сорочан на Серафіма Новікова, який увірвався у фарбу, той повертає кидок від Сорочана. Гарбер забирає підбирання, скидає на Владислава Орзола. Орзол не поспішає поки. Ось тут дає змогу розібратися там партнерам зі своїми позиціями. Задіє Лутвалієва, віддаючи йому передачу. Той далі на Штанька, Штанько у кут на Микиту Горячого. Класно діє Гарячий. Ось тут Гарбер чомусь не закинув. Хоча все було в його руках, там просто 100% момент, але трохи не вистачає йому. Сорочан на Хрисостоміді знову. Той проривається вперед, віддає класний пас на триочкову лінію, але ось реалізація хромає, шкутульгає у Євгена Харченка. І партнери продовжили після цього боротися. Події вже розгортаються на протилежному боці майданчика. Лутвалієв з м'ячем. Проривається під кільце, закидає 2 очки у проході. Перченко, Хрисостоміді. Контролює м'яч 21 номер харків'ян. Знову на Сорочана, той швидесенько на Сергієнка. І ось тут знову помилка. Втрата володіння. Заміни відбуваються. Богдан Лук'ян повернувся у складі Ніко Баскет, також 12 номер, це Дмитро Шилковський. Сідає Харченко і Карпов на майданчику в команді з Харкова. Богдан Лук'ян, найрезультативніший гравець цієї команди, її справжній лідер, знову повертається, побачимо, яким чином будуть розгортатися події саме за участю Богдана. Олександр Гарбар ось на Гарячого віддавав, а однак там було забагато захисників. Гарячий намагався вибити м'яч потім у Сорочана. Після того, як володіння було втрачено, але отримав лише фол. Перший
Сергієнко сідає, Чевердін з'являється. Хлопців, які сьогодні грають у світлій формі. Карп кинув, Крисус до міді. Розпочинає атаку, Чевердін підіймається вище, Хрестобіді пішов у протилежний бік. Не було свистка. Не було свистка у цій ситуації. Порушення правил з боку Ніко Баскет не зафіксовано. Ось там повторюється епізод. Вкидає 14 номер Максим Штанько. 15 на 21. Ніко Баскет попереду. М'ячем Богдан Лук'ян. Задіює Микиту Гарячого. Відкривається. Попросив передачу, але там було незручно віддавати Гарячому, треба щось вирішувати. Ось тут на Гарбера пішла, але Чевердін намагається заважати. І ось ми бачимо, що здобув для себе. Здобув для себе своєї команди м'яч, а після цього ще й заробляє фол представник протилежної команди. Давайте подивимося, як розгорталася подія. Ось тут Чевердін пірнув на підлогу, взяв м'яч і боровся з Муштанько. У Штанька вже три персональні зауваження. Крім нього, навіть двох немає у інших членів його команди. Два лише у Чевердіна з протилежного табору. Карпов. Чевердін, кидок від нього не влучний. Підбирання залишається за Дмитром Шилковським. Богдан Лук'ян з м'ячем. Зустрічає Лук'яна Чевердін, Турчак проти Сорочана. Це Микита Гурячий, Шилковський пішов в лицеву лінію, але там Карпа, він дуже бротконогий. Гарячий фолить. Гарячий фолить. Там задів трохи по голові, дісталося Хрисостоміді, але з ним все добре. Саме Хрисостоміді. Ось тут задіє Чевердіна, то віде дуже добру передачу на Серафіма, але Новіков ейрболить, перекидає кошик. Лук'ян з м'ячем, у Чевердіна також вже три персональні зауваження. 15-21 рахунок на табло. Богдан Лук'ян постійно змінює напрям руху, віддає передачу на Горячого, той не влучив. Крисостоміді назад зіграв, Карпов підхопив, 3-1 виходить команда, Сорочан, 2 очки. Тайм-аут. Ніко Баскет бере тайм-аут. Хвилина перерва. Повертаються команди до гри. В атаці Ніко Баскет, з м'ячем Лутвалів віддає передачу
Рамін, Лук'ян на 14-го номера. Максим Штанько знову знаходить Литваліва. Литваліїв трійкою завершує цю атаку своєї команди. Наразі 17-24. Литваліва вже 9 набраних очок. У цьому матчі він найрезультативніший на майданчику. Новіков. Побачив Хрисостоміді, грає туди. Хрисостоміді з середньої, 2 очки. Гарбар через Штанька. Той Раміно. Литваліїв гарячому. Гарна передача на Гарбара. Розвертається там, перебуваючи поряд із Чевердіном. Гарбар і закидає у підсумку Олександр. Хрисостоміді намагається випередити Литваліїва. Карпов. Заступає за лінію Карпов. І втрачає володіння гравець команди. Вкидає Богдан. Станько на Литваліїва. Гарячий, Карпов там пролетів просто повз. Литваліїв. Назад. Є можливість для китка, потрібно використовувати цей шанс. Сам пішов на цей відскок, але Серафім Новіков вже був з м'ячем, усіх там обіграв і закидає. Лук'ян з м'ячем. Грає на Гарбара. Той знаходить гарячого, Штанько на Раміна, Литваліїв, проходить трохи далі, задію Гарбара, до! Чудовий епізод. Хрисостоміді. Карпов, 21-28 наразі. Серафім Новіков буде пробивати з... Далеко не влучає, не йдуть сьогодні китки Серафіма Новікова здалеку щось зовсім. Але зі штрафної лінії вже почав закидати. Ну, це Н2 на виконанні Богдана Лук'яна. Два у кошику, ще один буде пробивати він. Давайте подивимось, як це було. Ось тут зіштовхнувся якраз Новіков. І той сфоткає. Чевердін сідає, Сергієнко повертається. Орзул на паркеті, Лук'ян закидає, Лук'ян закидає і приміщується Нікобаскет в оборону. Харків'яни атакують Карпов. На Сорочана, той на Хрисостоміді, кидок від Хрисостоміді, 3 очки для 21-го номера команди Олексія Золотоуса. 24-31. Ворзул, Гарбар, Олександр далі, Рамін, кидок, є, 3 очки від Литваліїва. Яскраво себе проявляє Литваліїв, 12 набраних балів вже у нього і плюс 10 робить різницю. В рахунку із харківськими соколами. Сорочан. Сорочан спільно розташовується до Штанька. Карпов кидок. Не влучив, Лук'ян забирає. Розганяється Лук'ян. І ось Сорочан зупиняє Лук'яна. Фолом. Атака буде продовжена у бік кошика. Соколів. Орзул виконує вкидання. Литваліїв. Розуміє Хрисостоміді, що Литваліїв може постійно налаштовуватися на кидок здалеку. Там слідкує за ним. Новіков тим часом перехоплює м'яч. Пішов у прохід. Карпов проба. Сорочан закидав, але цей кидок не враховується, адже там суток був трохи раніше. Чи під час дій його партнера по команді. Карпов буде пробивати штрафні китки. Орзул отримує фол. Це четверте зауваження команди вже. Для Нікобаски тричі свалили гравці харків'ян у другій чверті.
Пробиває Карпов. Не закидає. Сорочан. Спроба від нього. Сергієнко просто не може підійти поближче, аби боротися далі. Продовжувати цю боротьбу. Лук'ян. На Орзула. Ух, яка передача чудова від Орзула. Ну, гарно. Гарно все зробили гравці Ніко Баскет. Ну і Максим Штанько влучив і сам оцінив красоту моменту. Карпов. Гол. Знову два. Сідає Хрисостомідія, буде пробувати Карпов. Даніл вже з м'ячем. На майданчику з'являється ще й 9-й номер команди Євген Харченко. Закидає Карпов. Є. Віддає все ж Валіїв Лук'яну. Тримає м'яч Богдан. Йде вперед і буде атакувати кільце. Два очки. Йде Лук'яна. Новиков на Сергієнка. Карпов пішов у Євростеп, не влучив. Гербер зіграв на підбиранні. Валіїв просить м'яч, але Орзул поки не віддає. Самотужки тримається в себе двох захисників, віддає на Штанька, який перебував поруч, а той знову вбиває кошку здалеку. Три очки для 14-го номера команди. 27 на 42 рахунок. За хвилину 40 до завершення першої половини цього протистояння. Що там вигадає Харченко? На Новікова. Той на Сорочана. І пробіжка. Пробіжка для Сорочана. Дачко. Лут Валіїв кидає. Борт Чевердін. М'яч відскочив до Карпова. Харченко. Серафім Новіков. Серія передач продовжується від харківських соколів. Шеверді не став виконувати кидок. Ось тут на вільного 9-го номера віддає, але там вже Богдан Лук'ян. Немає свистка. 4 секунди до завершення. Новіков поліз вперед і закидає два очки. Намагаються тут закрити Богдана. Закривається Лук'ян. Штанько з м'ячем. Передача пішла у кут на Орзула. Той не влучає. Харченко. Віддає довгу передачу вперед на Карпова. Чудові два. Чудові два від 24-го номера команди. Тайм-аут бере Валентин Береснєв за рахунку 31 на 42. Thank you.
Уже 31-42, остання хвилина другої чверті. З м'ячем Рамін Лутвалієв, 11 номер Ніко Баскет. Гарбар віддає передачу на Микиту Горячого, той на Штанька. 14 номер задіє Владислава Орзула. Проходить Орзул по лицевій лінії, віддає передачу у кут, буде кидок. І ось тут зупиняють. Знову час. Єфімов з фолом. Вкидання. Лутвалієв отримав. Проти Харченка діє Лутвалієв. Немає свистка, там трохи Харченко зачепив Раміна. Орзул знову на Штанька. Класно діє Штанько. І Рамін не закидає. Карпов рухається вперед. Ще 5 секунд є у харківських Соколів. Звужується простір. І фол в нападі. Чотвертина вже 4 фоли. Щось сьогодні не пішло в Чевердіна в цьому плані. Не дуже обережненько все виходить. Ну, Гарбар отримав, ні. І Карпов буде кидок. Також не закидає. Ну що ж, 31-42, чудова перша половина. Цікавий матч. Ніко Баскет попереду. Чекаємо на продовження цієї запеклої боротьби.
Ну що ж, друзі, ми повертаємося. Третя чверть матчу «Харківські Соколи». Ніко Баскетсоп, рахунок 31-42. Попереду підопічні Валентина Береснєва. Саме Ніко Баскет зусиллями Штанька буде вкидати. Наразі 21 підбирання мають харків'яни після першої половини. На два менше у Ніко Баскетсоп. 12 очок у Раміна Лутваліва. Він реалізував 2-4 свої триочкові спроби. 13 очок у Дмитра Карпова з харківських Соколів. 11 втрат у команди з Харкова. На одну втрату більше впродовж першої половини у їхніх суперників. Сорочан з м'ячем. Намагається відкритися Христостом Міді, однак Іванко фолить. Отримує персональне зауваження. Буде вкидання. Карпов вводить м'яч. Сорочан отримує. Штанько проти нього. Гарно Сорочан розвернув цю лінію. Там здобув для себе можливість, аби виконати кидок, і все вдається 10-му номеру. Ну, а це Владислав Корзу знаходить Іванко, то й далі на 98-го номера, і пробіжка фіксується. Сьогодні багато таких моментів ми вже побачили. Питання. Сустамідзе зустрічає ось тут його Іванко. Кидок від Сорочана, Лук'ян підхоплює, Карпов пропускає, віддає на Штанька, той виконує кидок і влучає. 12 очок вже на рахунку цього виконавця. Загалом це вже четверта його тала дальня спроба у цьому матчі. П'яти. Чудові результати демонструє цей виконавець. Лук'ян. Штанько з м'ячем. Тепер з-під кошика виконує атаку і знову влучає. Христос Томіті розпочинає атаку харківської команди. І черговий свисток. Третій фол для Іванко. Просто Стоміді отримав. Проривається по луцевій лінії і закидає. Два. Карпов проводжує Орзула. Через Гарбара той знаходить Лук'яна, який перебував неподалік. Кидок від Штанька. Сергієнко опиняється першим на підбиранні м'яча. Серафім Новіков не пройшов, але Сергієнко підхопив, пішов в атаку. І фолять проти 45-го номера. Гарбар з фолом. Тут Береснів не розуміє. Не розуміє, що відбувається. Каже, за що ви даєте такі порушення? Що трапилося? Штанько на підбиранні. Назад віддає Орзулу. Вийшов на нього, передача пішла далі, на 14-го номера, Лук'ян не влучив, м'ячем Штанько, Іванко, Орзул здалеку, не закидає, Сорочан, Христостоміді, після його передачі полетів вперед, з
знову пішов у прохід, впав, порушення не було. Ось тут чудова можливість з'являється у Лук'яна. Новіков, Олик Новіков. Лук'ян опиняється на підлозі, м'яч у кошик не потрапив. Ось повтор цього епізоду. Заміни відбуваються, Лук'ян пробиває. Закидає першу м'яч Лук'ян. І друга спроба для цього виконавця. Десять набраних очок у Богдана. Чевернін знову на майданчику замість Сергієнка. Хрисостоміді на Новікова, той чомусь не став атакувати кільце. Валіїв біля нього, Сорочан, є можливість для китка, але ми бачимо, що відправляється вкрай невдалим на цей раз. Лук'ян з м'ячем. Віддає на Штенько. Горячі повертається назад, знову відкривається, отримує передачу. Рухається Лук'ян. Гарбар чудово увірвався, але не закидає. Гарбар. Шедесенько повертається у захист, а це вже Карпов. Грає із сьомим номером, Хрисостоміді. Віддавав на Серафіма Новікова, але ця передача не проходить по пальці. Пропускає гравець за межі обмежуючої лінії. Утваліїв. Віддає Лук'яну. М'яч знову Утваліїва. Штанько. Миттєвий кидок здалеку. Влучив у дужку. Гарбар підібрав. Лук'ян гаряче проривався, але фолить проти нього Хрисостоміді. Буде продовжена атака саме у представників команди Береснєва. Сорочан сідає, повернення 19-го номера на майданчик Даніла Єфімова у складі харків'ян. Шеверді на Карпова, наздожене Карпов. Так, два очки. Утваліїв. Гарячий. Пішов сам у прохід. Шеверді там змахнув. М'яч у Раміна, Богдан Лук'ян. Віддає знову на Раміна Лутваліва. Буде кидок від Лутваліва. Три очки. Поки непогано складаються обставини для колективу Береснєва. 40 на 52, плюс 12 вони будуть в рахунку. Спроба Харкова трохи відігратися. Невдала спроба. Штанько забирає цей м'яч після відскоку. Віддає на 11-го номера. Відкривається гарячий, отримує передачу. Закидає назад на Утваліїва і вибачається. Одразу перед партнерами та наставником команди за такі дії. А Орзол виходить на ігровий паркет. Сідає Богдан Лук'ян. Хрисостоміді, Чевердін, Харченко, знову Хрисостоміді, Владислав кидок середньої дистанції, не влучив, Єфімов знову ні. Гарячий з м'ячем, зустрічає гарячого Харченко, він на підлозі, і дають гарячому фол в нападі.
Харченко там непогано підставився, хоча до цього був контакт із його боку також, але не такий акцентований, як відповів йому суперник. Сідає гарячий. Трохи охолонути. Хрисостомідіна на Харченка, це Чевердін. Буде кидок чи ні? Ні, Серафін чомусь обережніше. Кидок від Хрисостомідіна, 2 очки. Взяв на себе відповідальність сам Рафаїл. Ромін Лутвалів. Тримає м'яч Лутвалів, Форзу. Буде кидок від гравця Ніко Баскет, але Іванко виконує ЕРМІ. Секунда, Орзу встигає чи ні? Викинути м'яч, немає ніякого значення, не влучає він. І ось тут фол для Іванко, 4-й. Ну а Валентин Бересню знову просто в розпачі. Продовжує обговорення з арбітром. Ось зараз, можливо, ви побачите. Пробивати буде Серафім Новіков. 5 командних зауважень у Ніко Баскет. 42-52, 10-очкова різниця в рахунку. До виконання ось цих китків Новіков влучає. Валентин Береснів намагається отримати необхідну для себе інформацію щодо суддівських рішень. Закидає Новіков у другий. Корзул м'ячем. 44-52, скорочується відстань між командами. Гарбер прийшов на допомогу Лутвалієву. Штанько, Іванко. Знову Рамін. 5 секунд залишається на атаку, кидок від Лутвалієва. І ось тут фол. Знову дають гравцю, на цей раз Харченко, сідає Іванко, виходить горячий. Зіштовхнулися із Хрисостомідіні. Хрисостомідіні з фолом. Сідає Хрисостомідіні. Карпов замість нього на майданчику. Гарячий з м'ячем. Лутвалів. В оточенні захисників зміг віддати передачу на Гарбара. Гарбар не влучив. Єфімов тримає м'яч чи ні? Все ж м'яч виходить. Точніше, сам Єфімов вийшов за межі майданчика разом з м'ячем. Фіксується аут. Тепер бачимо, що яскраво реагує і Олексій Золотоус. Вкидання буде. Від Орзула, Лутвалів проти Карпова. Чевердіна постійно виходить вперед. Що буде робити Гарбер? Все ж грає на захисника назад. Ставить за стін, Лутвалів пішов в лицьову лінію. Ось тут же намагається комусь проштовхнути, але там лише Серафім Новіков. Вибиває Штенко. І треба буде вкидати. Що ж, Олексій Золотоус готує заміну. На майданчику повинен з'явитися Олександр Коровяков замість Чевердіна, 42-й номер команди. На 52 наразі за 2 хвилини та 35 секунд завершення третьої чверті. Не прийшла передача на Коровякова.
буде вкидання. Харченко знову на Серафіма. Карпов, проходить Карпов, це Харченко. Кидок від нього, але не закидає дев'ятий номер. Орзу тим часом знаходить Богдана Лук'яна, той відтягнувся трохи назад. І тут Данило Коровіков і Серафім Новіков, не спрацьовується подвоєння, проходить передача на Гарбера, Гарбер на Трифімова. І фіксується фол. З фолом. Гарбер готується до виконання штрафних. Закидає. Ще одна спроба для 28-го номера команди. Є. Два з двох. Дві хвилини є у команд. Коров'яков на Харченка. Знову Коров'яков з м'ячем. Передача пішла по дузі на Новікова. Проривається Новіков, назад на Харченка, той йде вперед, скидає ліворуч від себе і кидок від Серафіма. Три. Три для 55-го номера. Зустрічає Новіков Богдана. А Гарбер тут не зміг заволодіти м'ячем. Карпов виявляється трохи спритнішим. Єфімов. Пробіжка. Пробіжка для Єфімова. Забагато кроків виконав цей баскетболіст. Лук'ян. Дає Гарбору. Два. Для нього. Симпатичний момент у виконанні гравців Нікобаскет, 47 на 56. Трохи більше хвилини залишається у команд у третій чверті. Коров'яков лякає, що може кинути здалеку, але поки не виконує цей кидок. Серафім. Коров'яков. Знаходить передачу Карпова. Той звільнився від захисника, виконує спробу і не влучає. На майданчику. Ну, це Гарбер та Лук'ян, які там поспілкувалися з представниками тренерського штабу. Гарячий пробиває. Закидає гарячий. Перебір фолів вже на обох команд досить давно. Пробиває. Не влучає. Коров'яков. Знімає м'яч. І дає можливість Серафіму Новікову розпочинати атаку. Харченко назад. Новікова вривається. Віддає на Коров'якова. Двоочкова спроба. Невдала. Сорочан поборовся. Буде додавати. Два очки для 10-го номера. Влучає Дмитро. 49 на 57 за 21 секунду завершення третьої чверті. Лук'ян. Гарбар. Це Орзум. Харченко ось намагається не пустити того розгладалі. Штанько. Виходить на нього одразу двоє вже на Микиту Гарячого. Але знову ж таки не вдається затиснути без порушення гравця. Змусити його помилитися, аби зірвати. Атакувальний потенціал. Сорочан з фолом, а Гарячий буде пробивати. У Сорочана вже три персональних зауваження на цю секунду. Пробиває гарячий, влучає перший м'яч. Ще одна спроба буде у 9-го номера. Закидає.
9 секунд є у харківських соколів. Бере м'яч в руку Серафім Новіков, отже 8 секунд, Коров'яков, кидок здалеку від Коров'якова, не закидає, Гарбар підхопив, у Богдановича є 2 секунди, Лук'ян виконує кидок і не закидає. Отже, 10-очкова різниця напередодні четвертої чверті, попереду все ще Ніко Баскетцоп, 10 очок у Лук'яна, 15 у Твалієва, 14 в Штанька. Ну, а у харківських соколів найрезультативніші – це Новіков та Карпов, Новікова 13, Карпова на 2 більше. Що ж, 10 очок, в цілому відчутна перевага однієї з команд, однак все одно це ні про що ще не говорить. Є можливість у команди Олексія Золотоуса все перевернути з ніг на голову та заволодіти ініціативою. 29 підбирань у команди харківські Соколи, 33 у Нікобаскет, вони трохи виграють 4-9. Вони взяли у нападі, на один більше в нападі в їхніх суперників. 8 разів сьогодні Нікобаскет влучали здалеку. Тричі це зробили харківські Соколи з усиллями Христо Остомідія, Карпова та Новікова. 4 рази Штанько сьогодні закидав, з 7 своїх спроб, в нього 57% реалізації за дуги. Шелковський закидав тричі у Твалі з відсотком 50. 18 трат. У Нікобаскет 5 з них на рахунку Горячого, 4 в Лутваліва. Що стосується харківських Соколів, в них 13 втрат, 3 в Сорочана. Отже, стартує. Стартує четверта чверть, 49-59, Серафім Новіков іде назад на Хрицю Стоміді, Карпов м'ячем, знову Рафаїл, Карпов, м'яч виходить за межі майданчика, і атака буде продовжена, вкидання для харківських Соколів, Серафім вкидає, ось тут у чудовій ситуації опинився Дмитро Сорочан. Отримав обличчям до кошика цю передачу, ну і одразу ж реалізував її, там не заважав, захисник був позаду. Зупиняють атаку, дають порушення в нападі. Ось цей епізод, і Орзо отримує фол. Сідає Орзу. Зустрічає п'ятірка Нікобаскет своїх суперників. З'являється Христо Стоміді на горизонті. Серафім грає 21 номера. Ще одна передача знову назад. І Серафім виконує ще одну спробу. Довго думав. Не влучає. Сьогодні не все йшло у Серафіма Новікова. Деякий час довго не атакував залок, потім глушив. І ось ще одна спроба після того влучання. М'яч виходить за меч майданчика від ноги одного зі спортсменів. Вкидання. 51-59. 8 очок різниця в рахунку. Лутваліїв на Штанька. Все ж таки повернув від підлоги. Лутваліїв у кут. Ну, потрібно закидати, але трошечки не впорався. 9 номер. Микита Гарячий. М'яч у Сорочана. З'являється можливість відігратися у харківських Соколів. Карпов. Грає у кут, Серафім повертає, це Рафаїл Христостоміді, Карпов, знову Новіков, Чевердін, буде ще одна передача, так, не Новікова, потрібен кидок, дають при цьому кидати. Гравці протилежної команди Новікова не дуже та й вірять, що треба тримати щільніше його, коли він перебуває за дугою. Лук'ян назад, ось тут на Штанька, Гарбар, Лутваліїв, ще одна передача, пішов в лицеву, Гарячий, не проходить передача на Лук'яна, але будуть продовжувати Нікобаскет свої намагання. М'яч виходить за межі від їхніх суперників. Вкидання від Богдана Лук'яна. Штанько отримав кидок. Передню дужку влучив, там бореться, але Серафім Новіков перший на м'ячі, а потім вже перебуваючи на підлозі, Штанько там зачепив гравця з м'ячем. Отримує фол.
четверте зауваження. Після 14 номера команди. Бачимо, що відбувається ось тут між Береснєвим та гравцем. Не зовсім зрозумів рішення свого виконавця, заслужений тренер України. Новіков, Чевердін, Крисо, Стоміді і Сорочан. Кидок від Сорочана. Чевердін допомагає своїй команді зберегти м'яч, але Богдан Лук'ян просто починає сяяти. Закидає два очки і робить рахунок 51-61. Знову плюс 10 для Ніко Баскет. Це повтор цього епізоду, відриву Богдана Лук'яна, капітана та лідера миколаївців. Повертаються команди на ігровий паркет. 51-61. В Богдана Лук'яна вже 12 очок. Він четвертий у своїй команді за показником набраних. 14 Штанька, 15 Влутваліва, 15 має також і Карпов, представник Харкова. Отже, Новіков в атаці разом зі своєю командою. Сорочан, не закинув, Чевердін бореться. Грає знову на Новікова, той йде вперед. Проти Лук'яна не так просто захищатися. Нападати, коли захищається він, це Хрисостоміді і віддає в руки просто Богдан. М'яч, той тримає, Карпов виходить на Лук'яна, не ризикує, віддає на гарячого, Лутваліїв опиняється м'ячем, грає через Долонюка, то далі на Богдана. І Лук'ян закидає три очки, набираючи вже 15 у цьому матчі. Карпов обережненько перетинає центр. Рухають м'яч харків'яни. Сорочан. Назад на Серафіма. Кидок від Новікова не влучає. І Лутваліїв вперше торкається м'яча. Буде йти до кінця. Ні, розвертається. Гарбар. Лук'ян. Передача на Долонюка. Ну і кидок від 9-го номера Ніко Баскет. Підбирання залишається за Дмитром Сорочаном. 51-64, не змінюється рахунок. Серафім тримає м'яч. Грає на Чевердіна. Той Сорочан, знову Новіков. Пішла передача у кут. Буде кидок, Сорочан. Здобув це підбирання, здавалося б, однак ні. Порушення правил фіксується для 10-го номера. Сорочан сідає чотирма фолами і на майданчику замість нього з'являється Олег Сергієнко, номер 45, центрової команди. 2002 року народження цей виконавець. В атаці Ніко Баскет СОП. У них є перевага у 13 очок за 6 хвилин та 13 секунд до кінця четвертої чверті. Лутваліїв закидає ще одну трійку. Рахунок стає 51-67. Хрисостоміді, Карпов, знову Хрисостоміді. Рафаїл намагався зіграти Чевердіна, але чіпкі руки Богдана Лук'яна не дають цього зробити. Йде у прохід Лук'ян. Два очки. Соколи беруть тайм-аут, Лук'ян заробляє чергові бали.
збільшуючи перевагу своєї команди. Ну і, звісно, і свій здобуток також. Продовжується протистояння в атаці харківські «Соколи». Новіков, Крисостоміді, знову Новіков. Вривається Новіков у фарбу, виконує кидок. Шевердін боровся за м'яч, але володіння здобуває для себе Ніко Баскетсоп. Утвалів проти Карпова, намагається обійти Карпова. Не вдається поки. Карпов збентежить Раніна, Гарбар, Лук'ян, добре, що тіс Лук'ян, Долованюк з м'ячем, а там гарячий стояв у куті і очікував цю передачу, але Долованюк не став цього робити, став на заваді цьому пасу, трохи чим здивував безпосередньо 9-го номера команди. Продовжується атака Ніко Баскет. Буде кидок від Богдана Лук'яна і чергові бали отримує Богдан. 51-71. Величезна перевага Ніко Баскет у два десятки очок. Лук'яна вже 19 набраних і він стає найрезультативнішим у складі своєї команди. І ось зараз збільшує власний здобуток. 21 бал на рахунку цього виконавця. Христостоміді, Карпов, знову Христостоміді, Серафім. Буде кидок чи ні? Ні. Все грає на Христостоміді, проривається вперед Серафім Новіков. Заграє 24-го номера. Карпов виконує кидок, м'яч опиняється в руках у Олександра Гарбера, великого Ніко Баскет. Нікуди поспішати, просто зовсім. Команді з Миколаєва. Долованюк, кидок, не закидає Долованюк, м'яч у Гарбера, свистка не було і ще очко. 51-75. В атаці харків'яни, Христостоміді, Шевердін, Сергієнко, кидок від Сергієнка, Шевердін. Втручається ось тут у боротьбу, але не все вийшло у сьомого номера. Без жодного очка. Поки Владислав Шевердін від початку цього матчу. Сьомий номер колективу. Зіграв вже 20 хвилин на майданчику. Відзначився чотирма підбираннями, однією передачею, двома перехопленнями та трьома втратами. Не закидає гарячий, Долованюк на Лутваліва. Лунає свисток. Продовжується атака на кошик харків'ян. Валів з м'ячем, гарна передача на гарячого, той намагається обійти Христостоміді, викроковує, не закидає, м'яч Єфімова, той швидесенько грає на Рафаїла. Пішла передача на Карпова, кидок здалеку від Карпова, там намагався додати Новіков, але не спромігся. На це 51-75, тут Валів,
штовхають ось тут із Карповим, але отримує фол гравець харківських Соколів. Змієвський знову на майданчику у складі харківських Соколів. Ніко бере тайм-аут. Дві хвилини та 45 секунд є у команд, четверті-чверті, 51-75. Тотальна перевага. Ніко Баскетсон на майданчику, гарячий. Виконує кидок, не влучив Серафім Новиков. Заводів м'ячем, і відправляє Хрисостоміді у відрив. Той реалізує два пункти. Роблячи рахунок 53 для своєї команди. М'ячем гарячий. Передача на Штанька. Орзол. Долованюк. Лутвалів з м'ячем. Кидо під Лутвалієва. Закидає Ромі. Чергова трійка для Лутвалієва. Сустоміді на Змієвського. Той на Чевердіна. Не вдається віддати передачу на Нуйкова, який намагався увірватися. Хрисостоміді здалеку, влучає в дужку. Новіков там виборює цей м'яч. Змієвський підхопив. Грає у кут, Змієвський знову. Хрисостоміді, Змієвський. Знову Рафаїл. Чевердін просить передачу. Але ось тут втрата володіння. І замість Чевердіна на майданчику харків'ян з'являється Родіон Нестеренко. Ще один бігмен, 206 завишки, 2004 року народження цей баскетболіст. Лутвалієв. Грає праворуч Лутвалієв, віддаючи передачу. Трохи більше хвилини є у четвертій-чверті, рахунок 53-78. Гарячий вкидає, відкривається Шилковський. Ось тут Долованюк просить м'яч, але заграють Штанька. Шилковський передає з рук у руки просто Раміну Лутвалієву, ну як навпроти нього. Лутвалієв втрачає м'яч, Хрисостоміді підхопив, Шилковський фолить. Четвертий фол за Ніко Баскет і рівно хвилина залишається у сьогоднішньому матчі. Команда до кінця четвертої чверті. Змієвський, Новіков. Ще одна передача. Не закидає Новіков, гарячий. Передає Лутвалієву. Одна з останніх атак у сьогоднішньому матчі. Штанько. Гарячий. Вбивається ось тут в
спроба подвоєння на Гравцеві. Штенько здалеку. Закидає Штенько. Додаткова трійка. 53-81. Наразі Новіков у Состоміді. Нестеренко виконує кидок і вилучає 15-й номер харків'ян. Ну і на цьому все. 55-81. Команди дякую одна одній за участь у цьому протистоянні. Чудовий матч. Дуже довго команди йшли. Майже рівно. Але все ж сильнішими виявляються представники Миколаєва. Дякуємо, друзі, за те, що були з нами. Ніко Баскет продемонстрував, як завжди, якісний баскетбол. По 21 очку здобуває Лук'ян та Лутвалів у цьому протистоянні. На двох 42 бали принесли вони команді. Більше половини із загального здобутку. Що стосується харківських Соколів, то в Карпова 15, в Новікова 13 набраних очок. 38 підбирань у харківських Соколів, 47 у Ніко Баскет. Вони виграють 4, 12 сьогодні разів закидали вдало за меж триочкової лінії, і 3 трійки залетіли лише від харків'ян. 5 разів влучав Лутвалів сьогодні. 62% здалеку у нього, 5 влучив Штанько, 55% реалізації, на одну спробу більше використали, аніж його партнер по команді. Ну і Лук'ян також закидав, але лише один раз. Сьогодні реалізував 4 штрафних китки, він і 8 китків своїх двоочкових. Що ж, на нас очікує третій матч сьогоднішнього другого ігрового дня. Слобожанського баблу. На майданчик мають вийти Пуш ЦДУ, Скропивницького та харківський політехнік.